Проблемних об'єктів у Сумах щонайменше 4. Принаймні, саме стільки активістів прийшло на зустріч до нового очільника обласного департаменту архітектури та містобудування. Володимир Чубук на посаді 2 місяці. Аби зрозуміти суть проблеми, за одним столом зібрав фахівців та сумчан, яких найбільше турбує це питання. Відстань до 9-поверхового будинку номер 54 по вулиці Ніжньосиротській передбачена містобудівними умовами 41 метр. Запроєктована відстань складає 36,61 метра. Також передбачені проїзди шириною 3,5 кругом будинку, запроєктовано на чужих земельних ділянках, не відведених до цієї мети. Люди говорять, їх прохання почекати з будівництвом ігнорують, фундамент уже залили. При цьому за 2 сотні мешканців сусідніх будинків проти зведення багатоповерхівки. Місто 41 метр 36. Ні. Це може строїти? Ні. Ні. У нас не буде інсоляції, у нас нету вікнах, 2,5 години сонця зараз. А ви можете представити, зараз махіна 11 етажів виростеться перед вікнами? Ні. А цілі 2 етажі. Своїми бідами діляться мешканці інших вулиць. На інтернаціоналістів будівництво, яке місцеві вважають незаконним, завершили на 70%. Ну, 10-этажні дома, да? Розстояння між домами 18 метрів. Окно в окно. Експертиза інсоляції, так? 6,6 пожежного проїзду, 6 метрів. МЧС, МЧС, то же саме, є порушення, нет проїзду для пожежних машин. З листами та відписами сумчани ходять від дверей до дверей. В обласному департаменті архітектури та містобудування розуміють, що правда треба шукати в Києві. Виробити механізм, як ми офіційно можемо звернутися до Мінрегіону, щоб Мінрегіон надав повноваження інспекції ДАБК України для перевірки Сумської області. Я завтра буду розмовляти, вже договорились предварительно о встречі Барбарчуком Дмитрием Борисовичем, який возглавляє інспекцію ДАБК в Києві, ну, головне в Міністерстві регіонального розвитку. Тому питання я підніму. Перш ніж їхати до Києва, взяли для вивчення зібрані людьми документи. І вже найближчим часом планують зробити власну перевірку кожного проблемного об'єкту, аби встановити, чи дійсно там є названі сумчанами порушення. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ.